Влаштувати собі локдаун збираються і українські нардепи. Вони хочуть змінити свій графік роботи, аби карантинити з усіма українцями. Адже в парламенті 21 депутат та 55 співробітників апарату Ради хворіють на коронавірус. Тож пропонують скасувати майже всі січневі пленарні засідання аж до 25 січня. Адже до цього в нардепів купа роботи і голосування року за кошторис на 2021. Чи підтримують його обранці, або ж варто чекати традиційно бюджетної ночі, знає Ксенія Барвіненко. Останній пленарний тиждень нардепи проведуть під гаслом «Бюджет-2021». До документа понад 2000 поправок, але голова парламенту сподівається на швидке голосування. Кошторис Верховної Ради України – це бюджет. Ми сьогодні поспілкувалися з представниками всіх депутатських фракцій та груп. Я бачу абсолютний конструктив в підходах. Сподіваюся, що до завтра він не зміниться. І всі будуть готові плідно попрацювати над цим документом. Традиційно готові підтримати проект бюджету і «Слуги народу». Є надія, що країна піде в Новий рік з прийнятим бюджетом. Сподіваємося, що завтра ми всі крапки над «і» розставимо і все-таки цей документ буде проголосований. Утім, надії за команди можуть розбитися об шквал зауважень від інших фракцій. Адже в нардепів претензії до кожного пункту кошторису. Чи не найбільше – до фінансування Офісу Президента. Нічого так точно не відображає пріоритети влади, як бюджет. Тому що це вже не обіцянки, а конкретні цифри. Саме тому у нас бюджети постійно мали назву – бюджет оборони, бюджет відновлення від кризи, бюджет будівництва, децентралізація. На жаль, цей бюджет можна назвати лише бюджетом можливості для Офісу Президента. Це бюджет слуг, але не народу. От головному слузі Зеленському і його Офісу там додається плюс 40% на утримання Офісу Президента. Забирається в лікарів, не піднімається зарплати освітянам навіть на 40-70% до їх злиденних 4-5 тисяч гривень, не говорячи про 4 тисячі доларів. І, власне, це буде бюджет епохи бідності. В опозиції ж вимагають спрямувати більше коштів на медицину. Він не дає можливості, не дає шансу людям вижити. Він соціально не орієнтований. Він орієнтований тільки на чиновників, на силовиків. І немає нічого спільного з тим, що діється в країні. Хочу провести тільки один приклад. В ньому не закладено грошей на вакцинацію громадян України, що є сьогодні дуже важливим, тому що люди не готові платити за вакцину, за вакцинацію. Люди не готові витрачати кошти, яких і так в них немає. Немає достатньо коштів для підтримки бізнесу, безробітних, всіх тих, хто потребує допомоги держави. У «Батьківщині» хочуть бачити в кошторисі окремий ковідний фонд. Але, щоб ніяких оборудок більше не було, чітко зафіксувати позицію, на що він використовується. Це безоплатне вакцинування, це підтримка лікарів, вчителів, молодшого медичного персоналу, що дасть можливість, принаймні в цьому найважчому році, хоча б якусь достойну зарплату, щоб ці люди отримували, які на сьогодні знаходяться на передовій. Поки що складно сказати, як зміниться розподіл сил перед фінальним голосуванням. Адже коли нардепи розглянуть усі поправки, бюджет може суттєво змінитися. І головне, коли відбудеться фінальне голосування? Бо крім бюджету, нардепи напланували цього тижня ще й продовжити особливий статус Донбасу та відновити скасовані Конституційним судом повноваження Нацагентства з питань запобігання корупції. А наприкінці тижня традиційно хочуть почути звіт міністра охорони здоров'я про боротьбу з коронавірусом. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер».